Порожні дільниці та голосування під дулами автоматів. На тимчасово окупованих територіях Запорізької області завершилися псевдовибори. Про це Суспільному телефоном повідомила голова Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіціна. Псевдовибори пройшли дуже невдало для окупанта. Явка, як нами і очікувалося, була критично низькою. Також цікаво, що скрині для голосування на виборчих дільницях так званих були огорнуті в символічні чорні пакети. Саме для того, щоб не було видно мізерну кількість бюлетенів в скриньках. У тимчасово окупованому місті Пологи члени так званої виборчої комісії ходили по домівках місцевих разом із озброєними окупантами, розповів міський голова Юрій Коноваленко. По місту, по селах ходили зі скриньками, два військових з автоматами і по декілька чоловік з комісії, колаборантів. Десь активніше примушували, десь постукали в двері і йшли. Взагалі не вимагали паспорти. У них і по списку, хто там проживає, і вони давали бюлетень і вимагали проголосувати. Аби набрати голоси на псевдовиборах, у тимчасово окупованому Енергодарі представники так званої виборчої комісії дозволяли голосувати з українськими паспортами, розповів міський голова Дмитро Орлов. Було зрозуміло, що навіть тих громадян, які взяли російські паспорти під примусом або за власним бажанням, то їх невелика кількість, і зробити більш-менш об'єктивні там цифри намалювати в виборчій документації не вдасться, маючи виключно виборців з російськими паспортами, і навіть є інформація, що вони дозволили голосувати за українськими документами. Як розповів у своєму телеграм-каналі мелітопольський міський голова Іван Федоров, за годину по завершенні псевдовиборів окупанти повідомили про підрахунок 60% бюлетенів. За його словами, росіяни оголосили про перемогу партії «Єдина Росія».